Кілька тижнів тому у багатьох ЗМІ з'явилася інформація про кольоровий мед, який місцеві жителі продають на території одного з найпопулярніших туристичних об'єктів Закарпаття – озера Сеневир. Як потім показав лабораторний аналіз, це ніякий не мед, а кольорова солодка речовина невідомого походження. Екскурсоводи, які звернули увагу на неякісний продукт, зіштовхнулися з нерозумінням з боку місцевих торговців. Ситуацію вдалося владнати, але вона вкотре спонукала задуматися над якістю туристичних продуктів, які відвідувач отримує на Закарпатті. На туристах всі комунальні заробляють гроші, да? Але з іншої сторони ми бачимо, що це тіньова економіка, несплата податків, знову ж таки, відсутність контролю якості за продуктами. Так? І з іншої сторони має певні вже наслідки негативні. Да? Люди кажуть, що фігню продають, да? Неякісні продукти, підміна поняття. Да? І з іншої сторони, якщо є якісні виробники, ті, хто платить податки, їм дуже важко конкурувати. Тобто створені нерівні умови в економіці цієї діяльності. Туристи хочуть якісніше, туристів стає менше. Відповідно, і ми зацікавлені в репутації, в іміджі і в якості, а ще безпеці і самих туристичних послуг, і продуктів, які туристи тут купують, вживають або везуть з собою додому. От ми якраз цим і переймаємось, бо це є наша репутація. Якщо туристи будуть їхати і розказувати, і не рекомендувати сюди їхати, нам це в користь не піде. Ще одне питання, на яке звернули увагу туризмознавці – якість надання екскурсійних послуг. Екскурсоводи – це ті люди, з якими першими контактують туристи. І дуже часто саме від них залежить, повернуться сюди відвідувачі чи ні. Щодо надання якості туристичних послуг, то ця проблема була частково вирішена. Перекваліфікацію екскурсоводів, яка проводилася минулий і позаминулий рік, а також заходами, які проводяться протягом календарного року. Однак треба розуміти, що законодавчо екскурсійна діяльність вона не врегульована. Фактично, їхню діяльність держава наразі не контролює, і все залежить від свідомості самих фахівців туристичного супроводу. Так само нема контролю і над сільським туризмом. І дійсно, зараз можна працювати і нелегально, як вони кажуть, але з іншої сторони села втрачають. Да? Маючи 200-300 домів, які здають житло, це недоотримано там 200-300 тисяч гривень сплати соціального податку та інших платежів. Тобто село недотримує 2-3 мільйона гривень. Тобто рано чи пізно потрібно починати платити податки. Якщо змінена система влади, зміна нової моделі, нові реформи, то давайте говорити про те, як виходити з тих непопулярних моментів, коли всі очі закривають на той хаос. Там є повно різних туристичних послуг, садиб, готелів, різні там транспорт, їжа, сувеніри, торгівля, інші там послуги, які продають. Чи зареєстровані вони там на місцях? Аналогічна ситуація із готелями. Часто вони зареєстровані не в тому населеному пункті, де розміщені. І, звичайно, податки йдуть не в місцевий бюджет. Не менша проблема із неофіційним працевлаштуванням. По більшості готелів, що ми спостерігаємо, що люди працюють неофіційно, так? Ніхто не хоче перевіряти, ніхто не хоче конфліктів, скандалів. Так? З іншого боку, ми теж дивимося, що гроші заробляються, бо туристи є. Сам середня завантаженість близько 50% підприємств. Якщо ми розуміємо, що близько 20-30% – це поріг рентабельності, то гроші заробляються, так? То нічого не заважає платити податки. І як серед проблем галузі не згадати про дороги та вбиральні, а точніше – їхню відсутність. Громадські вбиральні – це проблема, про яку говориться роками, і проблема, яка, в принципі, в багатьох місцях вона стоїть на місці. Якщо з дорогами є певне покращення, то з придорожною інфраструктурою, яка була проблема 10 років тому, вона такою ж лишається. Проблем у цій галузі набагато більше, однак ключові експерти з туризму виділили й обговорили шляхи їхнього вирішення. Чітко було викристалізовано рекомендовані моменти в Закарпатті. Я думаю, що у новий сезон зимовий 19-20 ви вже побачите рекомендовані об'єкти, рекомендованих екскурсоводів, рекомендовані туроператори, рекомендовані зони відпочинку у всіх кластерах від геотермальних до бальнеологічних. Чекайте наступне зібрання, де будуть оголошені кращі і рекомендовані в Закарпатті. З іншими нам не по путі.